Ми би особисто від нашої групи хотіли попросити вибачення за ці короткі три дні. Ви нас терпіли, ви нас мучили трошки, ви від нас вимагали деякі моменти. Ну то таке, а то потім буде. Ми би від цієї групи вирішили вам трішки настрій підняти, вас поздоровити і висловити подяку, ну не тільки просто устами, не тільки там, а душі душа на душу, по душі душою. Я би дуже хотів, щоб Ася прочитала, які подяки вирішила ваша група вам скласти. І які подарунки, це вже вам розкаже Даша. За особистий вклад в організацію з проведення курсу домедичної первинної допомоги, з навчання волонтерів теорії та практичних навичок у наданні невикладної медичної допомоги, ми надаємо подяку Колеснику Андрію.